Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. Вітаю вас, з вами Наталія Гейман. І у нас сьогодні в гостях Андрій Батоський, соліст гурту «Код да Вінчі». Гурту, який під час пандемії, під час усіх перипетій, які відбуваються в нашій країні, все ж таки записали новий музичний альбом «Против часовой». Доброго дня, пане Андрію. Доброго ранку всім. Розповідайте, розкажіть про ваш гурт, тому що він існує досить давно, але давно від вас нічого не було чути. Ну, скажімо так, існує гурт, це дуже голосно сказати, тому що існує він виключно, це я зараз, гурт. От, і гурт був з 2014 року, от, а здається, в 2016-му люди якось побігли. Кожен по своїх справах, назвемо це так, да? І залишилось багато матеріалу, який було недопрацьовано. І от, в принципі, завдяки цій коронавірусній історії, да? Історії, да, з'явився, в принципі, час для того, щоб повернутися до тих пісень і зробити їх такими, яких саме я їх чув. От, тобто всі партії, всі інструменти, всі вокали, це все було записано однією людиною. Вам? Мною, так. Да. Ну, тому це, в принципі, це альбом однієї людини, але там є багато, скажімо так, партій і надбань. Те, що саме люди, коли ще був гурт повноцінний, да, що люди зробили. Тобто я просто взяв їхні творчі доробки. Творчі думки, да, і просто вже своїми руками це, тому тут не повністю моя заслуга. Тобто багато чого там саме вигадали люди, я просто це взяв і переклав у соцмережі у електронний вигляд, скажімо так. Скільки пісень в альбомі? В альбомі 9 пісень. 9 пісень я вирішив, мало бути більше. От, але мені все ж хотілося, знаєте, не просто, скажімо так, от все, що є, отак от. От навіть вам слухайте, от я такий крутий, да? Типу, ми такі круті. Ні, його хотіли зробити логічним цей альбом, логічним, драйвовим. В принципі, він так і вийшов. Ну, спочатку планувалося десь пісень 12, потім я зрозумів, що ну, ці там 3-4 пісні, вони просто, скажімо так, в концепт альбому вони не входять, вони будуть зайві там. Тобто, може колись там окремим синглом я їх випущу. От, але ну, не в цей альбом, ні. Про що альбом? Про що пісні? Проти часової? Проти якої часової? Чи це... проти часової – це часовий, який проти своєї служби? Та ні, тут це насправді дуже просто. Тобто, коли, як дуже часто, на жаль, буває, да, в нашій країні, да, коли людина займається власною творчістю, да, не каверами, тобто потребує багато зусиль, да, потребує, щоб люди тебе розуміли, які з тобою поряд, да, може якісь підтримки. Дуже часто це сходить на нівець. Тобто люди втомлюються, люди не бачать сенсу, люди йдуть, люди думають, а нафіга ти це робиш, краще іди працюй, заробляй гроші. От, нафіга тобі ця творчість, нафіга ти витрачаєш свій час, свій гроші, там, своє здоров'я і нерви. От. І був в мене такий період, коли я сказав, навіть не сказав, а просто такі постійно думки такі були. Та ну його, скільки можна. От, але потім десь півроку, скажімо так, я поваляв дурня, да? От, і от сам текст пішов. Пішов текст, я зрозумів, що він, ну, це текст про те, що проти часової заглавна пісня, да? Текст про те, що не варто зупинятися. Навіть якщо тебе намагаються втиснути у течію часу, у течію якихось там взагалі життя, да, такого цивільного, ні потребительська, вибачте, ще не прокинувся мозок. Да, то ти маєш, якщо ти людина творча, насправді, якщо тобі це болить, якщо тобі це подобається, ти маєш проти течії, проти цих стрілок годинникових, да, які відмовляють. Да, купати, йти і бути надсильним. Інколи це, можливо, не буде просто сильним, буде надсильним, щоб не зупинятися.
Ваші колеги, музиканти, да, по гурту, да, вони слухали альбом, і що вони говорять? Ну, скажімо так, найбільший прихильник, да, це Олексій Гітарний, Кріпак. Да. Його багато хто знає в Дніпрі, зараз він мешкає в Києві, та в нього там є свій і музичний проєкт. Він мені 2 дні телефонував, 2 дні писав, просто каже, розрив мозку, кого не ставлю, всім подобається. Типу, давай там будемо далі працювати, може на удаленці якось всі такі справи. От. Ну, а здебільшого, в принципі, я й не очікував нічого. Для мене було важливо саме, щоб мені в голові це вже не сиділо. Та, люди просто лайки поставили і все. Лайки не в смислі лаялись, а типу лайки. Супер, да, сподобалось? Да, тобто таких фідбеків ніяких особливо я не почув, тільки він, Льох. От. Ну і близькі люди, з якими ми постійно волонтерами їздимо на схід, тобто близькі, да, які мене особисто знають, сказали, да, чувак, це респект. Ну, насправді, да, я слухала альбом, ну, він класний. Скільки він писався по часу? От, я так розумію, що, ну, ясно, що це надбання там декількох років, але тим не менш, ну, от скільки стало часу для того, щоб записати всі 9 пісень? Ну, ось коли заглавну пісню я написав, «Против часової». Я зрозумів, що залишилися пісні десь біль, я чітко не можу сказати. Приблизно. Плюс-мінус де цей рік. Тобто я не ставив собі дедлайни ніякі взагалі. Тобто я розумів, що якщо я це хочу зробити, щоб це було не просто на просто ось воно. Да, є такий незазорний вислів. Да? Тобто десь рік я писав, я відбирав пісні, я їх записував, я їх дуже довго відслуховував. У мене навіть був такий собі флешмоб, я там 5 днів на тиждень я виходив просто в наушниках гуляти, подихати повітрям і вислуховував всі негаразди, які там можуть бути, де яка зайва нота, де щось зашипіло, десь там, може, десь удар пропустив по тарілці. Навіть це такі дуже мізерні нюанси, саме багато це зайняло. От, а все записав у своїй домашній студії, в принципі, всі партії. От, ну, да, десь біля року вийшло. Біля року. От зараз, от тільки зараз до мене дійшло, що всі партії, всі музичні інструменти — це теж ви. Ні, да, я, можна на ти? Да. Мені не зручно. Да. Це все ти? Так. Сам один? Сам один повністю. Прекрасно. Тобто, дивись, якщо пандемія так спонукала особисто тебе на запис такого альбому в самотужки, да? Ну, за допомогою твоїх друзів, колег. Що буде далі? Які далі, подальші плани? Можливо, в турне? Ну, в турне. Якби були люди і гурт, яким би я 100%, ну, хоча б 100%, не 70%, окей, довіряв, да? Можливо, було б це якось прорахувати, да? Дивитись далі. Далі буде надбання, коли розпався гурт Код Да Вінчі, да, люди пішли, то я створив проєкт The Tigers. Це було виключно на україномовні пісні, ну, власне ми, які я пишу. Да? От, ми майже 2 роки працювали над матеріалом, але, ну, як завжди буває, теж люди розбіглись. І от наразі я буду вже робити виключно україномовний контент, тому що це зараз дуже необхідно. Там десь близько 20 пісень вже є. От. Різного напрямку, різної смислової нагрузки, скажімо так. Да? От, і буду, ну, поки, я думаю, буду це робити знову сам. Якщо люди підтягнуться, да, може там якийсь там щось вивісити, якось, блін, шукає людей. От, але я такий собі, може, вже. Одинак. Травма, знаєте, що я не дуже довіряю. Творче. Да, що знову втрачати кучу, ну, часу, скоріше, що я не збираюсь. Тобто я постійно, ну, буду працювати над цим. Я не кажу, коли це буде. Може через рік, може через 2, а може через 3 місяці. Мене зараз заклинить і все, я сяду і не буду вилазити. Все. Але робити виключно україномовний контент. Тобто більше, скажімо так, нових пісень від гурту «Код Да Вінчі». Це вже буде остаточно, я вирішив, це буде не «Затайос», це буде «Код Да Вінчі». Так і далі воно буде. Це буде україномовний контент. Більше ніяких
російських пісень. Російською, вибачте, російською. Тобто проти часової виключно російські пісні, так? Так, я ж кажу, тобто це надбання тих років, коли я ще писав російську, коли мене, ну, не було, скажімо так, такої тяги, да, до україномовного написання. Я не знав, що я взагалі це вмію робити, українською писати, да? От, тобто все це залишилось просто для того, щоб воно мені в голові не шкребло. Щоб вже закрити, да, закрити все, цей гештальт. Гештальт, да? Да, гештальт закритий, все, далі україномовні. Тоді поговоримо про україномовність, так? Звідки, ну, я то розумію, знаючи тебе вже декілька років, я то розумію, звідки для наших телеглядачів взялась оце бажання україномовності і виключно україномовності? Давай в творчості. В побуті. Творчості, ну, здебільшого, я ж кажу, що я ніколи не знав, що я взагалі можу це писати так. Я якось ходив, ну, теж просто гуляв, і якось в мене з'явилось 4 рядки приспіву. Просто приспів. От сьогодні, можливо, цю пісню заспіваю, до речі. Якщо в мене буде голос, я не обіцяю. І потім якось я зрозумів, що в принципі непогано. Звичайно, помилки. Ніхто не помилки. Якщо людина там все своє свідоме життя спілкувалася російською. Да? Тобто без помилок нічого не буває. Були помилки, я їх якось виправляв. Може і зараз вони залишаться. Але я зрозумів просто, що в мене є до цього хисте бажання. Тобто, якщо постійно з собою працювати, тобто слухати українську музику, читати українську літературу, сучасну і класичну, да, погрузити себе в україномовне середовище, то і мозок починає працювати виключно україномовним контентом, скажімо так. Да? От. І тут саме це спонукало, і я скажу, що дуже-дуже багато матеріалу, і за дуже короткий час було надбання так. От дуже швидко ці пісні стали з'являтися. Я не знаю, може, знаєте, як ось код, да? Код нації є таке. Угу. От воно пробило і понеслося. І полилась пісня. Да. А ну дивись, 75% квот для україномовного контенту на радіо. Пісні, там телебачення, кліпи. Угу. Наскільки він якісний? От, добре, сказали артистам, пишіть українською, і ми вас будемо ставити, да? Тому що в нас 75% по квотах. Наскільки якісний зараз цей продукт? Зараз, розумієш, зараз питання навіть не в тому, наскільки якісно. Зараз завдання трошки інше у україномовного контенту. Зараз завдання показати, що українська музика, навіть якщо вона не дуже якісна, навіть якщо вона, ну скажімо, попсова навіть, да? Тобто така, що там про сало, пиріжки, от, і лісопеди, да, лісопеди, і там якесь там кохання дівчинки до мальчика на лавочці, да? Завдання зараз 75% показати, що україномовний контент, він крутий, він існує, він має бути на слуху, він має запам'ятовуватись. Тому що багато, ви ж розумієте, да, стільки років, да, російськомовного контенту було, і він в людях до сих пор і досі працює. Да? І от коли ці важелі почнуть рухатись, да, завдяки цим квотам, вони все ж таки вже почали рухатись, да, тоді у людей і з'явиться, ну, скажімо так, не те, щоб бажання слухати, а бажання пишатись своїм україномовним контентом. Тобто, що у вас там є, не знаю, там, хто там, Любе і все таке. А у нас є, он, дивіться, скільки там, Океан Ельзи, Моторола, Тартак. Це відомі, да? А скільки молодих талантів, да? які зараз мають змогу транслюруватись на ефірах радіо і телебачення. І це дуже круто. Тобто завдання зараз не стільки в якості, скільки, може, в об'ємі. Да? Ну, це процес неминучий. Ну, є якась перспектива, що з цього об'єму викристалізується щось цікаве, і це буде ще і якість, ну, крім кількості. Це еволюція. Це завжди, ну, еволюція, вона має бути. Може, вона не така швидка, як хотілося б, знаєте, по суті, там за 6 років і так багато чого змінилось. Да? Після революції. От. Але, ну, не треба очікувати, що це буде отак.
І одразу буде якість, і одразу буде. Ви ж розумієте, здебільшого люди, які зараз пишуть україномовну кінесобсцену, як і я, да? Вони здебільшого, скоріш за все, були російськомовні. І зараз вони, може, на хайпі цьому, може, на цій хвилі, да? Але все одно це українська. Це український вже контент. Як не крути. Ну, якщо раніше були фестивалі, да, майданчики, Червона Рута, Таврійські ігри, ну і ще безліч, напевно, якихось фестивалів, там, фестивалів, про яких я не знаю, там, зараз цей Захід-фест на Тернопільщині, здається, на сьогоднішній день, які майданчики для музикантів існують, от, крім Захід-фесту? Ну, не беремо зараз пандемію, от минулий рік, наприклад. Я не відслідковую наразі, тому що ну, просто нема гурту. Да? Тобто я, мені, скажімо, ну, як музиканту, да? Мені цікаво бути не під сценою, а на сцені. Да? От. Але навіть якщо вас не запрошують на фестивалі, да? Навіть якщо вам за це не платять гроші, да? Зараз не треба на цьому циклитись. От люди не побачать. Зараз є чудові інтернет-ресурси. Пандемія це показала, скільки онлайн-концертів було зроблено. Робіть це і далі. Якщо ви думаєте, що люди бросять дивитись YouTube або Facebook, да, або перестануть слухати SoundCloud, ні, не перестануть. Чим далі, далі, тим більше вони це будуть робити. І вже завдання людей, які хочуть свою творчість показати, якщо вони вважають, що їм є що показати. Ось, будь ласка, починайте з цих контентів. І завдяки цим контентам, да, інтернет-ресурсам, вас почують і організатори. Вони подивляться, що о, а тут непогано, і цей непоганий. А давайте з ними поспілкуємося, давайте подивимося, як вони вживу працюють. От тоді буде результат. Давайте подивимося, як працюєте вживу ви, і послухаємо все ж таки. Ви прийшли з гітарою, я тебе, ви? Я тебе, ви? Тебе. Ну, ви? Ти і гітара. Тут. Андрій Потоцький і його гітара. Так, ну дивіться, так я і казав, в принципі, коли альбом вийшов, гештальт по піснях російською, да, закрився. Тому я зараз спробую, я не обіцяю, що це вийде якісно, тому що в мене ще ранок. Я розумію, що здебільшого люди прокидаються о 6-й, 8-й вони вже на роботі або на 9-й, але я проснувся нещодавно, тому що я пізно лягаю. Це, мені здається, все ж таки найперша пісня українською, яку я написав, з цих 4 рядків. І вона, звичайно, про кохання. Вона проста, моя три акорди, да, але вона мені подобається. Світ замалий для нас з тобою, і обраний шлях може здаватись не тою метою. Ти зазирни неба обличчя і обійми, хоч світ замалий, обійми мене швидше. Шепотять зорі тобі свою колискову, лише ти одна й на землі лишаюсь тобою. На небі зоряний шлях, то наші бажання, хоч і любов увійти в тебе. І не востаннє бачити дивно цілі міста, вони без надії, безнадійно малі, забувши про нас, дихає час, але ж ти єдина, шепотять зорі тобі
свою колискову, лише ти одна й на землі. Лишаюсь з тобою на небі зоряний шлях, то наші бажання хоче любов увійти в тебе. І не в останнє. Браво! Андрій Батоцький, гурт «Код да Вінчі», він же один єдиний учасник. Андрій і кот. Так. А чому «Код да Вінчі», до речі? О, це довга історія. Швиденько. Спочатку сподобалась назва, вона сама собі всплила, а потім це якось абревіатура, да? Кот. Це не просто кіт, який з вухами, да, його саме. Це спочатку це була катастрофічно об'єктивна теорія Леонардо да Вінчі, а потім можна клуб образної творчості Леонардо да Вінчі. Тобто розшифровуйте, як вам зручно. Головне, слухайте музику. Живіть, як вам зручно, розшифровуйте, як вам зручно, слухайте якісну україномовну музику, але можете послухати новий альбом гурту «Код да Вінчі» «Против часовой». Він теж якісний, він теж цікавий. Будьте щасливими, мийте ручки, бережіть один одного, любіть один одного. Любіть Україну, любіть Дніпро і не перемикайте телеканал відкритий. Дякую, Андрій, за те, що ти до мене завітав. Дякую всім, хто нас дивився. До наступної зустрічі.